США залишилися без свого посла в ООН. Нікі Гейлі пішла у відпустку ще 31 грудня, а Гізернуарт, яку Трамп так хотів бачити на цій посаді, несподівано довелося зняти свою кандидатуру. Що за скандал змусив її відмовитися від посади і кого Білий Дім може обрати замість неї? Дмитро Онопченко дізнавався деталі цієї історії. Ні для кого не секрет, Хізер Нойер була улюбленою телеведучою Трампа. Її шоу на каналі Fox News президент багато років дивився щоранку. І не дивно, що після обрання на посаду саме Нойер він захотів бачити прес-секретарем Держдепартаменту. А коли Нікі Хейлі раптом попросилася у відставку, Дональд Трамп запропонував, а чому б не призначити Нойер тепер вже в ООН? Тут, у Державному департаменті Сполучених Штатів, я часто був на її брифінгах, і відверто скажу, Хізер Нойерт зовсім не та людина, до якої можна застосувати американський вислів «talking head». Так тут говорять про тих, хто озвучує чужі думки, не маючи власної. Це не той випадок. З телеведучої Хізер зуміла стати дипломатом. На прес-конференціях вона відверта, там де можливо, і жорстка, там де цього вимагають обставини. При цьому Нойерт чудово знається на тому, що говорить. Але чи достатньо цього, щоб бути послом США в ООН? А це посада рівня заступника міністра, чиновник, який особисто президенту підзвітний. У Конгресі, а саме там затверджують послів, відчувався прихований опір. Але Трамп зміг би вмовити сенаторів, якби не одна обставина – скандал у пресі. Газета «Washington Post» написала, мовляв, няня дітей Нойерт працює в країні незаконно. І це викликало шквал критики і публікацій. Згодом інша преса з'ясувала, жінка й дійсно працює в родині вже 10 років, втім має право на проживання, втім родина Нойертів платила їй готівкою, няня не сплачувала податків, здавалося б, не така вже і велика провина, тим більше не провина самої Хізард. Втім, цей скандал, цей галас змусив її відкликати свою кандидатуру і відмовитися від подальших кар'єрних планів. І Трамп тепер повинен запропонувати нового кандидата. Хто це буде? У кулуарах адміністрації називають зараз кілька прізвищ. Серед претендентів і Келлі Крафт, нинішній посол США в Канаді, бізнес-леді та дружина вугільного магната, який був одним з найбільших спонсорів республіканців, і Річард Греннелл, американський посол в Німеччині. Він подобається президентській сім'ї і має підтримку дочки глави держави Іванки. Діна Пауел, колишній заступник помічника з нацбезпеки, саме вона розробляла близькосхідну політику адміністрації Трампа. Але є ймовірність, що, як у випадку з Нойерт, президент знову запропонує несподівану кандидатуру. Людину не з дипломатичного кола. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».